Дуже багато є тіл загиблих, які не ідентифіковані. Його тіло було в згорівшому БТРі, якому він тоді був, це 129-й, по-моєму. І дуже довго проходить експертиза, він був захоронений на території Луганської області. І тепер аж лише буде перепоховання. 14 квітня у суботу в місті Кам'янець-Подільський на Алеї Слави на 12-ту годину.